Пацієнти приїжджають до обласної лікарні на соціальному таксі три рази на тиждень. Тут проходять процедуру гемодіалізу. Це один з методів позаниркового очищення крові. Основне показання до проведення – гостра та хронічна ниркова недостатність. Ми боїмося заболіти на ОРВІ, ми боїмося заболіти на ангіну, тому що для нас це складний питання, і вилічити нас крайне тяжело. Всіх хворих повинні доставляти на діаліз. З діаліза тільки соціальні служби, тому що їздити в общественному транспорті нам категорично заборонено. Ми являємося групою ризику. Користувачі не задоволені станом авто, яким їх доставляють до лікарні. Машина вже списана і вона нікуди не годна. Щоб туди сісти в машину інваліду першої групи, треба залазити на четверінь. Сидиш на коліна, тоді залазиш. На 2 години це нас привозять і до 7 годин ми тут на процедурі. То ніхто ж нас не забирає. Хто, ну а пенсія 2000 і за цю пенсію можна доїхати, на таксі доїздити. Добираємося, хто чим може додому. Дуже тяжко, коли проходиш цю процедуру очищення крові, ну після такого втручання в організм, і добиратися додому. Знесилений організм пройшов, ну, вижили всі соки. Нема можливості не цей. Приходиться їздити на таксі, ну а в нас же ж, ви знаєте, в інвалідів, яка в нас пенсія. У нас мінімальна пенсія, яка і потрібна і на ліки, і на їду, і на житло, і на все. Усього на процедуру гемодіалізу з Київського району возять 7 пацієнтів. Аби їх забезпечити транспортом в обидва боки, працівники територіального центру соціального обслуговування пропонують їздити всім у першу зміну. Ми маємо можливість на 8 годину людей підвести на початок діалізу і по закінченню час забрати. Друга зміна гемодіалізу починається о 14-й годині. Відповідно, забрати людей після завершення гемодіалізу о 19-й годині ми не можемо, тому що це вже поза межами робочого часу установи. Кошти на придбання нового автомобіля для послуг соціального таксі Київського району з місцевого бюджету виділили. Проте у липні на сесії забрали без пояснень, говорять у терцентрі. Доводиться возити пацієнтів на старенькій машині, яка часто ламається. Соціальне таксі забезпечується автомобілем «Газель». ГАЗ-21171. Цей автомобіль орендується в управлінні комунальної власності міста. На даний час він був придбаний в рамках програми «Турбота» ще в 2007 році. На даний час його ресурс вичерпаний, ви бачили, в якому він стані. Фінансування, яке виділили на авто для соціальних послуг, довелося зняти через боротьбу з коронавірусною хворобою, пояснює секретар міської ради Олександр Шамота. Кошти закладалися як 50% від вартості автомобіля, інші 50% мала би надати обласна рада. Заклала на 2 автомобілі, проте, на жаль, обласна влада не фінансує цю програму. Саме тому ми прийняли рішення, що ми цього року купляємо ще один автомобіль, так як у нас найгіршому стані знаходиться автомобіль у Подільському районі, то ми на останній сесії міської ради повну суму виділили для Подільського району. Поки що пацієнтам доведеться і надалі їздити до лікарні на старому авто. Соціальні працівники запевняють, якщо всі користувачі згодяться перейти на першу зміну, то їх не тільки забиратимуть, а й відвозитимуть додому. Аліна Боровик, Максим Гуміров, телеканал «Центральний».